всі мають рівні права доступу до культури та мистецтва. У Чернівцях у рамках Всеукраїнського дитячого інклюзивного культурно-мистецького фестивалю «Наш чудовий сонцесвіт» відбувся поетичний конкурс читців «Слово мрій». Побувала на заході і знімальна група ТВА. Я маленький українець України, я люблю сьогоднішню перемогу на нашу славну ЗСУ. Всі діти рівні, всі талановиті. До Міжнародного дня захисту дітей у Чернівцях триває Всеукраїнський дитячий інклюзивний культурно-мистецький фестиваль «Наш чудовий сонцесвіт». Його основна мета – інтегрувати дітей з інвалідністю та особливими освітніми потребами у суспільство. Зняти ментальні бар'єри та показати, що всі мають рівні права доступу до культури та мистецтва. Фестиваль розпочався і відкрився 15 травня. Обов'язково щорічно ми проводимо саме в цей час для того, щоб привернути увагу до дітей, до їх здібностей, до їх можливостей і сказати суспільству, що всі діти рівні, всі талановиті. У рамках фестивалю у Чернівцях провели поетичний конкурс читців «Слово мрій». Вперше в Чернівцях і на Буковині він відбувся у 2019 році. Тоді участь у конкурсі взяли 25 дітей з різними нозологіями інвалідності та особливими освітніми потребами. Цього року долучилися вже 60 дітей з Чернівців та області, а також діти з родин ВПО та біженців, які взяли участь онлайн. Це вихованці інклюзивно-ресурсних центрів, реабілітаційних, навчально-реабілітаційних центрів, дитячих будинків сімейного типу, також освітніх закладів міста Чернівці і області. Це дітей дуже розвиває. Це розвиток не тільки мови, це розвиток розумовий, це розвиток емоційний, психологічний. Вони отримують дуже багато впевненості в собі. І дуже важливо, батьки, які виховують дітей з інвалідністю, з особливими освітніми потребами, вони відчувають впевненість в майбутньому своїх дітей. Оцінювали ж дітей поважне журі, діячі культури та мистецтв. Як зазначає голова журі Жанна Одинська, у виконанні дітей лунали сповнені любов'ю до рідної України вірші українських поетів. Це були вірші про українську мову, говори українською. І, звичайно ж, діти розуміють, що зараз у нас війна, і вони з великою любов'ю ставляться і розуміють наших воїнів, які захищають нашу країну, нашу батьківщину. Звичайно, ми всі, члени журі, були зачаровані поетичним словом дітей, їх дуже великою емоційністю, проникливістю того, про що вони говорять. Мій сонячний дім – це моя Україна. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.